5 січня в селі Стіжок Шумського району виникла пожежа в господарській будівлі. Згоріла покрівля, 3 тонни сіна, вогонь пошкодив 3 дверей. Того ж дня у Монастириську горіла будівля денного стаціонару районної лікарні. Пожежу ліквідували рятувальники 19-го чергового караулу. 6 січня в селі Вікнини Збаразького району горів свинарник. Ймовірна причина – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. 7 січня трапилось 3 пожежі – в Лановецькому, Гусятинському районах та у Тернополі. На саме Різдво в місті Тернополі по вулиці Рєпіна сталася пожежа, на якій загинула жінка 1926 року народження. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження під час експлуатації пічного опалення. Завчора також трапились 2 пожежі в Чортківському районі, де загинуло також 2 людей. Люди загинули від необережного поводження при палінні в нетверезому стані. Найбільше пожеж гасили рятувальники 8 січня. У Тернополі на вулиці Текстильній на території гаражного кооперативу згорів автомобіль. Вогонь пошкодив 2 металевих гаражі, ще 4 гаражі та 2 автомобілі пожежникам вдалося врятувати. Крім того, 2 пожежі трапились цього дня у Козівському та Чортківському районах. Це великий відсоток, тому що якщо брати, наприклад, період 2012 року з 1 січня по 8, виникло 14 пожеж, а це всього за 3 дні виникло 9. На жаль, в нас зараз іде ріст по пожежах, тому що з початку року виникло 23 пожежі. Основними причинами загибелі людей переважно стають необережне поводження з вогнем, особливо при палінні, порушенні правил пожежної безпеки, при влаштуванні електрообладнання та печей, кажуть фахівці – Управління Держтехногенбезпеки у Тернопільській області. Поводитись обережно з вогнем, слідкувати за роботою печі. На ніч, звичайно, якщо це на твердому паливі печі, їх бажано загасити або слідкувати за ними періодично, щоб були притопочні листи, щоб іскри не падали і не спричиняли пожежу. Слідкувати, щоб діти до тих печей не лізли, не залишати печі на дітей. Такі основні – користуватися, якщо електричним опаленням, це сертифікованим, щоб це масляні радіатори, не кустарним способом виготовлені, що були. Так само слідкувати за електромережею, щоб була справна. Крім потерпілих у пожежах, на лікарняні ліжка потрапляли із обмороженням. 8 січня у Збаразькому районі до Вишнівецької лікарні з діагнозом алкогольне сп'яніння, загальне переохолодження організму шпиталізували місцевого мешканця.